Прийшов до вас у новорічному капелюсі, я там запустив, у вас тепер прикраса. Розкажіть, скільки у вас коштує манікюр? Скільки? Ой, ну що ж ви так зачиняєтесь? Ну, скільки у вас коштує манікюр? А мені зробите безкоштовно? Я не розумію, що відбувається. Не чіпайте, не чіпайте мого оператора! Що ви взагалі робите? Не чіпайте мене. Я вам розкажу, що я роблю. Не чіпайте мене, будь ласка, що ви робите взагалі? Ви хто? Вийдіть з магазину. Та не чіпайте ви мене! Ну ти... Почекайте! Ну взагалі ви що робите, будь ласка? Не треба цього робити! Ну ви хто? Боже мой! Зачекайте, бляха-муха! Не треба рвати, будь ласка, дайте мені мій... Будь ласка, дайте мені мій AirPods! Та ти Чоловік! Та ви... Чоловік, відпустіть! Відпустіть мене, будь ласка! Не чіпайте ви мене! Що ви робите? Дайте мені, будь ласка, мій AirPods! Я вас дуже прошу! Не чіпайте! Дайте мені мій AirPods! Він, бось він! Не чіпайте! Та взагалі, що відбувається? Ви можете від мене відчепитися! Господи! Боже мій, ви можете, будь ласка, дати мені, де, ай, ну не чіпайте ви мене, ви мені ж боляч. Я не можу. Ви можете мені дати, будь ласка, мій AirPods? Та не чіпайте ж ви мене, ви хто взагалі? Чому ви взагалі собі таке дозволяєте? Господи, я перепрошую, будь ласка, я не розумію, що це взагалі було. Мені здається, що тут просто потрібно, дайте мені, будь ласка, мій навушник, я хочу... зв'язатися зі студією. Алло, можете, будь ласка, мені відповісти? Ви просто бачили, що зараз відбувалося у прямому ефірі. Вам навіть не передати. Це просто... У мене зараз просто трусяться руки. Насправді, я бачив багато. Але щоб настільки просто...